Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. На Київ наступати вже мети немає. Україну як державу треба поважати. Дерев'яні дрони дуже важко збиваються московською ППО, а вибух на Каховський ГЕС, на жаль, зупинив український контрнаступ. Це дуже короткий переказ подій чергового сеансу публічної кремлівської деменції, нового спілкування Путіна зі своїми ручними пропагандистами. Які насправді втрати у ворога під час контрнаступу ЗСУ? Що відбувається у перших визволених селищах? І чому нова ліквідація російського генерала – це хороший дзвіночок на тлі подій, які усіх нас чекають незабаром? Дивіться хроніку 475-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Задня передача – кремлівська версія. Бункерний карлик зібрав придворних військових пропагандистів на сеанс публічного спілкування. Серед ключових тез, які можуть зацікавити сучасну психіатрію, наприклад, згадка наступу на Київ. Саме ним екс-президентозамінник Медведєв досі любить погрожувати десь суботнім ранком, після насиченого вечора п'ятниці. Але ось Путін уже чомусь і не думає про парад Хрещатиком. Значит, вот смотрите, наши войска были у Киева, да? Ну, во-первых, мы там договорились, и получился неплохой договор вот. Нам нужно туда возвращаться или нет? Но нет такой необходимости сегодня. Немає необхідності, то й не треба із загальної мобілізації, принаймні відкритої, адже так президентське крісло почне хитатися ще більше. А ось про гарячу фазу війни Путін говорить охоче, має залізні аргументи. За кремлівською логікою, ЗСУ зруйнували Каховську ГЕС, щоб зірвати контрнаступ ЗСУ. Тому Путіну дуже прикро за зірваний контрнаступ ЗСУ. Скажу странную вещь, но тем не менее, к сожалению, это сорвало их контрнаступление на этом направлении. К сожалению, почему? Потому что лучше бы они там наступали. Нечуване, небачене, справжня сенсація. Чи не вперше бункерний дід говорить про втрати окупантів? Звісно, у зведеннях російського міністерства нападу вони все одно буцімто утричі менше українських. Танков у них свыше 160, у нас 54. Ворог може тішити себе підбитим західним танком, але його втрати під час контрнаступу значно більші. Хоча за усіма військовими доктринами під час наступу втрачати має саме атакуюча сторона. Про бої на Запорізькому напрямку розповів старший сержант 47-ї окремої механізованої бригади Магура Валерій Маркус. Яскравий приклад їх брехні. Перший же день, коли вони заявляли, що в нас вже розбита бригада, що в нас 350 загиблих, все, бригади немає, у нас було 5 загиблих. По втратам їхнім тільки за вчорашній день в Токмак вони привезли з цього напрямку більше сотні своїх вбитих. За останні тільки кілька днів ми знищили 1,5 десятки їх танків. 2 сонцепьока. Скільки ми знищили їх БМП, чесно, я навіть не рахував. Ми в наступі, вони в обороні. І вони несуть втрати в рази більші за наші. Бійці Магури їбачаться шолеви. Людям важко, але вони воюють. Вони вигризають метр за метром. Допомагайте або мовчіть. Стриманість у інформуванні і в Міністерстві оборони України. Напередодні повідомили, що за тиждень у Донецькому та Таврійському районах визволили 90 квадратних кілометрів території, де окуповано 7 населених пунктів. Рух ЗСУ не припиняється ні на хвилину. Наступ проводиться на Бахмутському напрямку. Наші війська проводять штурмові дії. Є успіхи в районі Берхівського водосховища. Просування наших військ тут склало 250 метрів, а на турецькому напрямку
напрямку українські війська просунулись на 200 метрів за минулу добу. На напрямках, де наші війська в обороні, жодної позиції не втрачено. У перші визволені селища, крім бійців, заходять і журналісти. Військові кореспонденти агенції Reuters побували у Нескучному на Донеччині. Росіяни окупували населений пункт ще на початку великого вторгнення. Із кількасот місцевих, які жили тут до 24.02, тепер не лишилося нікого. У Нескучному жодної вцілілої оселі. На вулицях, крім українських оборонців, тіла ліквідованих окупантів. 3 дні тому знаходилися російські війська тут. Вибили. Нескучно. Слава Україні. 1,5 роки було під окупацією Росії ці землі українські. Бачили дроном, як цього хлопця підбили. Його несли і покинули. Командувач Сил оборони Таврійського напрямку звітує. Впродовж доби виконали 1500 вогневих завдань. Але крім відмінусованого гвинтокрила К-52 «Алігатор», 6 танків, а також гаубиць та самохідних артилерійських установок. Є втрати ключові для керівного складу війська окупантів. Самі ж російські пропагандисти повідомляють про ліквідацію генерала Сергія Горячева. Він керував штабом 35-ї загальновійськової армії Росії, а після ракетного удару по штабу може очолити хіба що потойбічний контингент першої армії того світу. Ця людина, яка відповідає за планування операції підрозділів цілої загальновійськової армії, яка складається з декількох дивізій. Дивізія – це 12 тисяч осіб для розуміння, і відповідає взагалі за, якщо брати так, то за певний оперативний напрямок. Ми, скажімо так, вже бачили перед певними подіями, які відбувалися у минулому ще році, коли доволі рясно пішли високопоставлені російські військові злочинці, і це передувало доволі цікавим подіям. Олексій Пасак, 5 канал.